вітання на телеканалі «Віка. Час контакту». Мої співрозмовники сьогодні – голова обласного осередку громадської організації «Автоєвросила» В'ячеслав Дзюблик та його заступник Олексій Ющенко. Доброго вечора. Вітаю. Добрий вечір. Поговоримо про дорожню ситуацію в Черкасах. Запитання до вас, як до громадських активістів. На вашу думку, що зараз відбувається в місті з розчисткою доріг і тротуарів? Хто в цьому винний? В'ячеслав. Наші хазяїва, которым мы доверили уборку нашего города, как бы благоустрой нашего города. Конечно же, виноваты они. Но, как мы видим, результат просто не справляется с теми задачами, которые мы им доверили. Те ожидания, которые у нас были, не справляются. Знаете, у нас трапилось, как завжди, посеред зимы несподівано випав сніг. Переглядали публічні звіти міського голови про те, що він фактично задоволений результатами підготовки до зимового періоду. Його відвідування комунального підприємства «Чолаш», пам'ятаємо. Значить, також хотілося б зазначити те, що на 21 мільйон було профінансовано дане комунальне підприємство протягом двох останніх років. І бачимо, власне, результат такого фінансування. Я даю оцінку таку, що закупівля цього устаткування техніки відбувалася абсолютно бездумно. Значить, жодні технічні регламенти не були витримані, значить, під час розчистки доріг не зреагували вчасно, навіть на упередження даної ситуації. І на сьогодні спостерігаємо, що кожен автомобіліст відчуває себе водієм трамваю, адже по тих коліях ми їздимо не по дорогах, а по коліях. Хочеш кудись повернути, навіть кермо можна відпускати, і дорога сама тебе розверне. Тому давати оцінку можемо лише очільникам міста і, власне, комунального підприємства «Чолаш», яке відповідальне за даний вид робіт. А саме про підприємство «Чолаш», ви як громадська організація минулого року прийшли на сесію і вимагали від міського голови звільнити директора «Чолаш» Олексія Мельника. У нас є про це сюжет, давайте подивимось. Будь ласка. Анатолію Васильовичу, це вже не я, це вже весь, вся країна каже, що ви майже вже очолили рейтинг мерів-балаболів нашої держави. Що це таке? Що вже понад місяць з часу нашого останнього приходу сюди на цю сесію не сталося жодних дій з вашого боку щодо вдосконалення дорожнього покриття. Чи довго черкащани будуть це терпіти? Ми приходили сюди місяць назад, ми к вам обращались. Ви тут з трибун говорили, буде зроблено. Нічого не зроблено. Ждати від вас вже нічого не буде. Ми зараз чекаємо конкретного звільнення, відповідально за ці дороги. Оце зібрання. Мені б дуже хотілося, щоб воно працювало в конструктив, а не на лозунги. Я розумію цю проблему, повірте, я 24 години на зв'язку, я постійно реагую на ці всі реакції. А оці лозунги «звільніть Мельника»… Та це не лозунги, це вимога! Олексію, або ви вимагаєте від свого роботодавця нормальних умов праці, або не треба змушувати своїх працівників зі своїх коштів зливові решітки робити, бо ваш роботодавець плиткою місто закладає. Нічого спільного з роботами по ремонту доріг, це шоу немає. Значить, шановні друзі, ми тисячі людей пропонуємо сьогодні в комісію. Я скажу, що комісія попрацювала. На сьогоднішній день ми готуємо правоохоронні органи, серйозні документи. На 40 листках, ви можете ознайомитися, на 40 листках мій радник міського голови виявив порушень при ремонті доріг. Всі ці порушення будуть передані в прокуратуру і всі будуть покарані. Вам не вдалося досягти того, щоб звільнити директора «Чолашу». На вашу думку, чому? Тому що це людина мера,
він, по суті, отримав такий собі хабар у вигляді посади за те, що він буде покорним слугою йому в сесійній залі, отримує високу зарплатню. І людина, яка, ну, якщо я не помиляюся, до цього жодним чином не торкалася, значить, сфери житлово-комунального господарства, ремонту і експлуатації доріг, стала очільником, відразу очільником комунального підприємства. Мене це особисто, як громадянина, дивує, тому що на цих посадах мають працювати не політичні друзі мера, а фахівці даного профілю. Так, вам є що додати? Да, просто по комиссии. Вот здесь мэр напомнил то, что он нас пригласил туда людей. Да, мы попали в эту комиссию, мы пытались увидеть, как она работает. Мы хотели увидеть результат работы. Ничего этого нам не предоставили. То есть реально нам устраивали какое-то театральное шоу. Оно есть в общем доступе на нашей странице Facebook. Каждый раз, когда мы туда шли, мы все записывали это на видео, выкладывали. То есть люди могут сами оценить работу этой комиссии, по крайней мере, ее изображение. Результатов никаких фактических нету. И профессионализм директора коммунального предприятия, жизненно важного для нашего города, вы все видите. И крик души просто автомобилистов города Черкас, это вполне естественная реакция. Кто за это конкретно ответственный? Если ты не справляешься, то лучше сам уходи. Либо мы будем это заставлять делать. Вы знаете, мы еще после этой сессии запитывали, А чому саме ви вимагали звільнення Олексія Мельника? Адже він на посаді працює всього лише 3 місяці, і ще йому, мовляв, важко розібратися і так далі. Я відповідав наступною фразою про те, що запитував тих, хто мене питав, про те, що а скільки часу знадобилося Олексію Мельнику, щоб відреагувати і вивести техніку ремонтну, вивести робітників на вулиці міста Черкаси після того, як ми вимагали його відставки, відсторонення від займаної посади. Мені відповіли 1,5 години. Я кажу, хвилиночку, ви чуєте різницю? На посаді 3 місяці і 1,5 години. Тобто, людина змогла, коли відчула, що півник гаряче йому стає вже, так? Тому що до мера є, як до його роботодавця, чітка вимога бути нарешті вже розпорядником і бути відповідальною особою за стан доріг в нашому місті. Він не зробив нічого, він вийшов на трибуну, він 2 слова сказав про те, що мені каже, будеш мером, будеш, каже, звільняти. Я кажу, буду я мером. Але Анатолій Васильович, він абсолютно, для нього не співставимі поняття професіоналізму і реальної роботи. От він хоче всіх бачити своїх і хоче бачити реальну роботу. Але ці поняття, вони, на жаль, не є сумісними. На сьогодні, я думаю, що не лише «Автоєвросила» може дати оцінку роботі директора даного комунального підприємства, а ще і решта містян, які зараз спостерігають той транспортний колапс, майже який відбувається в місті. Натомість міський голова подав на вас в правоохоронні органи. На вашу думку, за що? Навіть не думку, ми можемо точно сказати. Я думаю, що я був вже в цьому амплуа. Зараз от хотілося б у Слави спитати, як він себе почуває, коли він за свою громадянську позицію отримає заяву в правоохоронні органи, де за санкцією тієї статті, яку нам начебто інкримінує Анатолій Васильович, загрожує 4 роки позбавлення волі. Для нас как неудивительно, что нам будут противостоять в нашей деятельности. Потому что она очень простая, прямая и прозрачная. Нам абсолютно все равно там политические какие-то идеи. Мы просим то, что нам принадлежит, должно быть наше. Это дороги и просто доступная, достойная жизнь украинца. И вполне естественно, что мы столкнулись даже с таким. Конечно, для меня поступок мэра просто вообще. То есть это не поступок мужчины. Пришли люди, об этом заявили. Пришло много людей. На улице тоже стояла толпа. И такой способ нас либо запугать, или что он ожидает, как мы отреагируем. Это эмоции, которые нельзя описать просто.
Ну, это ни о чем, это просто не мужской поступок абсолютно. Ви знаєте, хочу також додати про те, що мер, по суті, є на сьогодні політичним імпотентом от в нашому місті. Він не може консолідувати роботу, не зміг консолідувати роботу виконкому, він не зміг об'єднати довкола своєї діяльності депутатів, адже... Якщо депутати б мали за що зачепитися і знайти політичний компроміс, я думаю, щоб вони сиділи і його шукали. А якщо він вдягнув на себе корону, сказав про те, що він є цар всіх Черкас, то ясно, що і це природньо, що в місті знайшлись люди, сили, які сказали йому рішуче ні. І те, що він не може узурпувати владу в цій державі. Власне, на цю статтю Конституції ми зі Славою посилалися, коли ми давали пояснення правоохоронним органам з приводу того, чому ми прийшли на сесію, чому ми саме в такий спосіб діяли. Тому що ми були місяць до того на сесії, Слава про те казав в сюжеті, що ми... прийшли, актуалізували проблему, нам пообіцяли, нам мер сказав, що ми включимо вас до складу комісії, нам деякі депутати сказали, що так, ми підтримуємо і так далі. З того часу кінь не валявся. А коли ми вже прийшли обуреними, використовуючи своє право статті 5 Конституції України, де нам Конституція гарантує право здійснювати владу свою або безпосередньо, або через представників. І так як наші представники, ті, кому ми делегували ці повноваження, не впорались, ми вже, вибачте, прийшли і взяли, як то кажуть, в свої руки ситуацію. І я вам більше того скажу, ми досі переконані про те, що вимоги наші не виконані, про те, що ми будемо далі боротися за досягнення вище зазначених вимог. Скажіть, в понеділок сесія. Плануєте прийти? Слава. Прийдемо. Ми прийдемо, послухаємо. Да, ми будемо слухати, дивитися, як займаються нашою роботою депутати. Вже як просто слухачі, так? Да, ми, смотрите, ми просто, у нас нету там цілі приходити і просто кричати. Ми будемо діяти. Тож ждіть від нас дій. Уже мы говорили, мы кричали, нас не слышат, мы только слышим обещания. Мы покажем на деле. Мы також хочемо проінформувати громадськість завдяки цій можливості виступити перед ними про те, що ми наразі, перебуваючи в цій комісії, яка була тимчасово працювала, значить, ми вважаємо, що ми вичерпали свій ресурс і, власне, ця комісія більше не діє, адже вона була тимчасовою. Ті 40 листків, про які мер казав, що вони напрацювали, ми їх не бачили. От. Ми бачили декілька листків напрацювання цієї комісії, які були відверто ні про що, були направлені в правоохоронні органи. Реакцію правоохоронних органів ми досі, знову ж таки, не бачили. Хоча ми казали, що якщо правоохоронні органи знайдуть підстави порушити кримінальну справу, ми будемо активно сприяти розслідуванню даної кримінальної справи. На сьогодні нічого не бачили. Відповідно, бачимо, що йде профанація процесу, що мер використовує лише гучні заяви про те, що він, мовляв, народ чує, комісії працюють і так далі. Насправді, ми вас фахово і відповідально інформуємо про те, що там жодної фахової роботи не відбувається. У нас жодна людина в місті не знає, яка є протяжність доріг в місті Черкаси. У нас ніхто не знає, в якому стані дороги в місті Черкас. От ніхто не знає. В нас майже ні на які дороги немає паспортизації. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ви їдете, ви водій, заїжджаєте під якийсь заборонюючий знак, або ж наїжджаєте там на смугу роздільну, то жодна людина в міській раді не може підтвердити, чи має там бути саме цей знак, чи має бути зливова каналізація або ж роздільна смуга. На жаль, це все зараз, що встигаємо на цю мить.
В ефірі телеканалу «Віка» була програма «Контакт». Вам дякую за щиру бесіду. Дякую, глядачам дякую, що дивилися. До зустрічі. До побачення.